пожалуйста, ноги трусы не будут. И твердо уверен, что должна быть городская программа для развития спорта. Для занятий спортом, и дети должны иметь возможность доступа в спортивных секций бесплатного. Спасибо. Звертаюсь до вас. 25 травня дуже важливо перемогти в першому раунді президентських виборів. Віддайте свій голос за Порошенка. Це дуже важливо. Якщо ви віддасте свій голос за мера Києва Кличка, я зроблю все, що від мене залежить, щоб ні в якому разі вас не підвести, не червоніти і реалізувати очікування, які в сьогоднішній день є у киян. І реалізувати очікування людей. Дякую вам. Виталий Кличко наш мэр!